12-й мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.UA» стартує на Тернопіллі. 26 листопада – відкриття фестивалю в обласній бібліотеці для дітей і юнацтва. Поціновувачі документалістики зможуть подивитися стрічку чеського режисера Іржі Стейскала «Яма». «Докудейс.UA» – міжнародний фестиваль документального кіно працює у трьох форматах. Спершу це київські фестивальні дні, вони вже відбулися, переповнені зали, аншлаг. Далі – у формі мандрів містами України. І врешті – клубні кінодіалоги. Мандрівка світом документального кіно в нашій області охопить 6 південних районів – Монастирський, Чортківський, Заліщицький, Гусятинський, Борщівський і Бучицький. Координатори фестивалю Володимир Ханас і Олександр Степаненко акцентують на його важливій місії – донести сучасний інтелектуальний фільм до найвіддаленіших куточків області. Однією з проблем є те, що в селах люди відчувають дефіцит такого культурного продукту, культурного спілкування. Бібліотеки не опалюються, клуби не опалюються, і представити фестиваль часто складно з огляду на технічні умови. Вже в районних центрах ситуація значно краща, але ми гадаємо, що наші сільські мешканці нашого краю заслуговують також на те, щоб бачити це гарне, елітарне, серйозне кіно, яке, на жаль, поки що дуже слабо представлено на телевізії. Сюжет і тематика розмаїті. Фільми з усього світу. «В'язні Канона» – Іспанія, «Глибокі почуття» – Польща, «Готель 22» – США, комплекс «Кенгуру» – Бельгія, «Ніде» – Нідерланди, «Постмайдан» – Україна. Особливість мандрівного фестивалю – перегляд і обговорення. Це кіно вимагає осмислення, діалогу. Як мовив у свій час Стівен Спілберг, думка тут має відійти далі від відра з попкорном. З кожного з тих сюжетів ми можемо робити якісь корисні, позитивні висновки, виходячи з тієї ситуації, якої ми маємо в Україні зараз. З того, що ми хотіли бачити нашу країну людяною, байливою, і щоб вектор розвитку України йшов в напрямку до європейських цінностей, поваги до людської гідності, до права. Проектор, екран і ноутбук. А ще вдячний мислячий глядач. Зустрічі відбудуться в бібліотеках, будинках культури, клубах, закладах для людей, позбавлених волі. В Тернополі відкриття фестивалю фільмом «Яма» чеського режисера Іржі Стейскала. Цей фільм про Майдан, про українську дійсність отримав приз глядацьких симпатій. 26 листопада о 15-й годині в обласній бібліотеці для дітей і юнацтва усі бажаючі зможуть переглянути стрічку. Деякі фільми дуже обмежені до показу. Наприклад, певні фільми для мандрівного фестивалю передали там 10-20 разів всього по всій Україні. Є фільми, які ми можемо показати, допустимо, в області один раз, два рази. Мандрівна програма фестивалю розпочнеться 28 листопада у Бучачі і завершиться 13 грудня в Товстому. Загалом 20 локацій і 22 фільми. Враховуючи авторські права, стрічки транслюватимуть в межах фестивалю, а деякі з них – у кіноклубах. Таких кіноклубів на Тернопільщині – два – Чортківській бібліотеці і Копичинецькій колонії. Де непроста аудиторія, але дуже цікава аудиторія, з ними цікаво працювати. Самі в'язні колонії назвали його «вільна зона», тобто вони розглядаються як простір, в якому вони можуть спілкуватися як вільні люди з вільними людьми, висловлювати свої оцінки, не озираючись на позицію конвою, персоналу. А другий кіноклуб працює в Чорткові при бібліотеці на вулиці Зеленій, там цільовою аудиторією є студенти і учні старших класів. Оргкомітет фестивалю звертається до керівників закладів освіти і культури з ініціативою розширювати мережу кіноклубів, щоб залучати нашого глядача до сучасного документального кіно.